Вчора на одній із зупинок у Тернівському районі двоє невідомих вживали наркотичні речовини. Про це в поліцію повідомили перехожі. Правоохоронці прибули на вказане місце, вилучили небагато, немало – кілограм макової соломки. Знайшли в рюкзаку одного з чоловіків. За таку ношу він може потрапити за грати на 3 роки. Працівниками Тернівського відділення поліції за вказаним місцем було виявлено 2 осіб. Одного під час проведення поверхневого обшуку було виявлено та вилучено речовини рослинного походження, зовні схожу на макову соломку. Чоловіком виявився місцевий мешканець 38 років, який раніше притягався до кримінальної відповідальності.